Він просто їздив, напевно, туди для того, щоб, по-перше, збагатити свої знання, побачити, що там і як це відбувається, і просто доповнити свій багаж знань. І, можливо, він там щось шукав, щось нове, можливо, зовсім іншу професію він шукав, можливо, він якось думав знайти щось нове для себе і пов'язати своє життя з іншою професією.